Нещодавно я дізналася про одного з одеситів, який досліджує і відтворює інтер'єр в одному з палаців Хмельниччини. І робить це на волонтерських засадах. Звати його Дмитро Сікорський. Він ресторатор, він дослідник, він вивчає автентичну кухню, він колекціонує порцеляну, він мандрує. Сьогодні Дмитро у Хмельницькому проїздом має лише декілька годин. І ці години, власне, він присвятив розмові зі мною. Вітаю вас, Дмитро. Вітаю, Наталя. Рад бачити. Аналогічно. Спочатку хочу запитати, як там Одеса, як одесити? Ну, незважаючи на те, що у нас відбувається в країні, Одеса тримається. Одеса хоче перемогти. Так же, як і вся країна. Україна. Так. В моїй підводці, власне, я говорила про Малієвецький історико-культурний музей і, зокрема, маєток, палац Орловських. Так. Цьому маєтку вже 235 років, і ви вирішили все ж таки на якомусь етапі свого життя допомогти на волонтерських засадах, додати туди інтер'єру, якого там однозначно не вистачає. Насправді, історія трохи містична. Взагалі, як я потрапив в Маліївці, справа в тому, що я люблю дуже мандрувати, подорожувати, і у мене в Україні це улюблений регіон – це Поділля. Я його методично досліджую, цей регіон. І у мене в планах були Маліївці. Вони були записані у мене ще до війни в моєму щоденнику, і Маліївці знаходились, не повірити, між Римом, Нью-Йорком і Будапештом, тобто був план на подорожі такий. Я люблю досліджувати українську матеріальну аристократичну культуру, шляхетську. Я досліджую садиби, парки старі, прикладне мистецтво, мистецтво, кулінарію. Я цю тему дуже люблю. І особливо в такому регіональному розрізі. І просто я дізнався, що є такий чудовий палац, є парк. Є чудова команда музейна. Я вирішив поїхати і роззнайомитись з пані Анастасією Донець, директоркою музею. Ну, я просто приїхав одного літнього дня до неї і сказав, от, я тут, хочу чимось бути вам корисним. І спочатку це запланував просто як дизайнер інтер'єрів. Я розумів, що палац пустий стоїть. І треба... Він сам по собі зберігся дуже добре. Він дуже непогано, як для історії України, наших реалій, да, радянських. Він дуже непогано зберігся і дуже непогано, в принципі, законсервований цей палац. І навіть в такому стані він дуже добре виглядає. І я, як дизайнер інтер'єрів, я, в принципі, розумію, що можна як підкреслити, підсвітити, щоб, ну, більш вигідно його подати, цей палац, навіть не маючи колекції. І я саме це запропонував пані Анастасії. Я би хотіла поговорити про той письмовий стіл, який нещодавно буквально там з'явився, завдяки вашій такій допомозі, так, в кабінеті Орловського. І оцей шлях, він починався з архівної фотографії, яку, да, ви саме побачили. Так. Розкажіть. У мене були фотографії старі, я бачив на фотографії кабінет графа. Так як в мене дуже добра візуальна пам'ять, як колекціонер, я багато, ну, дивлюся різних сайтів антикварних. Я просто гортав щось, якийсь антикварний сайт собі для колекції, і неочікувано побачив стіл. Я розумію, що це стіл дуже схожий на те, що я бачив на фотографії. І коли я його перевірив, вийшло, що він дійсно один в один копія того столу, який був в кабінеті графа. І я почав досліджувати ці столи. Це так звані такі були столи-конторки, тобто такі столи, які були в кабінетах. Вони були в офісах, мода на них з'явилася в 19 сторіччі, і їх багато робили саме американці. Я розумів, я це дуже... Нам поталанило, мені поталанило таки відшукати стіл. Я одразу відправив це пані Анастасії. Вона була дуже приємно здивована. Це вийшло випадково, тобто це така містика, знаєте, що цей стіл потрапив на око. І я поїхав в Київ і дивився той стіл, і ми торгувалися, потім ми знайшли, позбирали гроші. Це унікальний такий, унікальний досвід, але мій підхід такий, коли ти починаєш щось досліджувати, то речі на тебе йдуть самі. Якщо ти починаєш це розплутувати, то ти... Ну, це досліджуєш. От воно до тебе, на тебе йде. Така виходить детективна історія, така як детектив. Я в одному з інтерв'ю вашому прочитала про те, що ви сприймаєте інтер'єр як тексти. Так. Це зачепило, до речі. А про що вам вони розповідають? Що ви вичитуєте з них, коли їх бачите? Факт, що я за освітою прикладний лінгвіст,
і звик, в принципі, дивитися на все як на текст, да, на культуру як на текст. І коли ти занурюєшся в контекст, да, в деталі інтер'єру, то ти розумієш деякі речі. Наприклад, мені вдалося в бібліотеці на фотографії був видно куточок камінного екрану. Там була голова така хлопчика чи дівчинки, незрозуміла, в такому спір'ячку, тобто така на мисливську тему. А я зрозумів, що це вишивка, бо зазвичай це були вишивки. І я зрозумів, що бо зазвичай вишивали по популярних картинах. Я зрозумів, що щоб пошукати цю картину, можна відшукати. І я відшукав цю картину через деякий час автора, зрозумів, що дізнався, що вона була написана в 1835 році, тобто цей екран був не раніше 1835 року. І зазвичай це вишивали жінки, і тоді я зрозумів, що радше за все цей екран вишила господиня будинку. Така собі була Розалія Орловська, Ружа Орловська, яка майже все 19 століття там прожила, вийшла заміж з одного з Орловських, і потім до глибокої старості вона там жила в тому маєтку, майже все 19 століття. І, звісно, це вийшла або вона, або її сестра, яка там проживала. Тобто це от з цією жінкою пов'язаний цей екран, з її смаком. Тобто вона якось для мене випуклилась, це стало такою живою. От, і ця історія стала така, вона стала такою реальною, да, як текст, ти починаєш читати, розумієш людей, які там мешкали. Знаю, що однією з таких, ну, гордість ваша, це винахід палацу сервізу. Це було так, і цей соусник, і також цей шлях починався з фотографії. Так, це дуже цікава історія. Є фотографія зовнішня палацу в дуже гарній якості, де граф збирається, граф Орловський десь збирається їхати. Він сидить на такій собі, значить, в кареті відкритій, такий ландо, чи як вона називається? Відома фотографія. Да, відома фотографія. Я почав її збільшувати. Збільшую, дивлюся, у вікні лакей дивиться на то, як граф збирається. Фотосесії тоді були рідкістю, він вирішив подивитися. Він дивиться з вікна їдальня, ми знаємо, що це вікно їдальня. І я у вікні побачив шматочок ручки і вази, так як колекціонер порцеляни і зубчики. Ти розумієш, що цей предмет стоїть конкретно, в предмета є функція. Це не просто ваза, це так звана келишкова передача, яку використовували на столах, щоб охолоджувати келишки на льоді, і потім на них наливали вино. Я таки подумав, а якщо такі характерні ручки, могла тільки дві мануфактури робити. Або мануфактура в Корці в Україні, або віденська мануфактура. Я почав дивитися каталоги Корця, знаю, що в Корці таких, ну, нема предметів, аналогів. І подумав, що це Відень. І почав шукати віденську килишкову передачу. Я про неї не знав, я просто знав, що у них така стилістика з такими ручками. Я її відшукав в одному з музейних зібрань, в каталозі є один в один. І такий спосіб я витягнув цю вазу. А далі логіка була така, вона ж не одна використовувалася, вона була в комплекті в сервізі. І мені вдалося знайти в колекціях музейних аналогічні сервізи, комплектації, і в тому числі в колекції, яка належала Сангушкам, князям нашим. Вони використовувались таким самим сервізом, як і Орловські. От, і тепер ми знаємо, який в них сервіз був. Ми вже купили один предмет, у нас є з цього сервізу. Це така невеличка теріна, така миска для супу, для подачі там гарячих страв, там чогось тушкованого такого, м'яса. А одна вона вже є така. Ми заговорили з вами про посуд. Ви досліджуєте посуд, ви колекціонуєте старовинну порцеляну. І хочу запитати вас, якщо говорити про пілігримів, у них от був посуд в формі мушлі. Чому? Справа в тому, що Поділля приєдналася до так званого шляху Святого Якова. Так. Каміноподоліка. А і ці пілігрими, які йшли по шляху Святого Якова, вони собою носили, їх таким символом була мушля. Вони її чіпляли собі або на шляпу, або вони цю мушлю носили в якості такого, на шнурку такому, в якості такої переносної тарілі. Тобто з цією мушлею приходили в таверну, їм в ту мушлю, це велика така мушля була, накладали поїсти. І коли в 18 сторіччі Європа відкрила свою порцеляну, да, винайшла, то Франція, сіверська мануфактура,
ввела моду от на таку посудну форму. Називаються вони компотьєри, такі в вигляді мушлі. От, але вони пов'язані з історією, історично, з святим Яковом, з шляхом святого Якова. З тобто, цією мушлею, з якою вони ходили, паломники, да. Вона була природня? Так, та вона була природня, потім її могли з металу зробити, і потім от у фарфорі стала така мода на таку мушлю. Я би хотіла ще все ж таки, ну, вже користуюсь нагодою, що ви у нас у Хмельницькому, поговорити ще з вами як з дослідником автентичної кухні. Ви свого часу досліджували, і, напевно, і зараз там продовжуєте кухню Бессарабії, Поділля. Та, от в чому особливість локальної кухні Поділля? Справа в тому, що якщо от бессарабська кухня, вона тяжіє трохи так до середземноморської, до балканської кухні традиції, то подільська кухня, вона тяжіє більше до, скажімо так, до північної Італії, до ренесансної кухні європейської, східноєвропейської. І фактично в нас подільська кухня в собі багато от законсервувала саме от кухні східноєвропейської 17-го сторіччя, 18-го. От це у нас такі от традиції. До прикладу. Ковбаси, наприклад, да, от, всякі там буженина, бо, наприклад, така улюблена моя страва – це яловичина в такому кисло-солодко-кислому соусі з чорносливом тушкується. Це не східний, не турецький вплив, як багато хто вважає, це саме такий ренесансний вплив. Так як Поділля було частиною Речі Посполитої, да, у нас був такий зв'язок з Європою, бо у нас Сфорца така відома була, яка вплинула на кухню Речі Посполитої. І тому у нас дуже багато таких страв є. А що от в Маліївцях вам довелося скуштувати? В Маліївцях, ну, є два хіти. Це білий борщ. Це дуже важлива така страва. Як він вам? Чудово, неочікувано. В принципі, борщ не обов'язково має бути червоним, але в борщі має бути буряковий квас обов'язково. Буряк. Ну, буряк має бути, да. А який, то інша штука. У мене підхід до української кухні, до дослідження, відтворення і подачі такий самий, як в Італії, або в Німеччині, у Франції. Це регіональний підхід. І мене дуже тішить, що в Україні у нас от хазяйки, вони принципові. У нас борщ такий, у нас готують так, а так не готують. А це у мене подруга з Бердянська. Каже мені: Дмитре, у нас в Бердянську червоний борщ називають чорним. Ні, це жах. Вона каже: не можна такий борщ готувати. Тільки з рожевого буряка. Він такий має бути рябенький, той буряк. І каже, вона каже: коли я поїхала до Києва, мені мама приїхала з Бердянська і привезла півмішка того буряка. Каже: донечко, ти ж тут не купиш такого нормального буряка, будеш отой чорний борщ їсти. Бачте, тобто, наскільки це для людей, да, принципово. Дійсно. Мене це дуже тішить. Це такий європейський суто підхід. Да, вшанування такої своєї регіональної традиції. І це дуже круто. Білий борщ, наприклад, в тому Поділлі ж самому готують ще, наприклад, і на сироватці є. Да, сироватку із цукровим буряком. От два білих, я знаю, два білих борща. Один на сироватці із цукровим буряком, а другий без сироватки. І на такому рябенькому бурачку, як кажуть, на правильному. Правильному, да, правильному бурачку. І друга страва, якраз я вважаю, це вона ренесансна в Маліївцях. Це страва, яка називається начинка. Так. Я думаю, що подоляни знають цю страву. Це коли якась основа м'ясна або, ну, гриби можуть бути, там якась така от смакова начинка поєднується зі спеціальним підсушеним хлібом. От, додаються яйця, і воно як от запікається таким великим шматком, такою ковбасою, скажімо, батоном таким. Воно потім остигає, його нарізають і подають на стіл. А ви готуєте? Обов'язково. Чесно? Так, да, я люблю готувати. Є коронна страва? Коронна страва? Ваша. Яку ви готуєте взагалі? Ну, різні готую. Я намагаюся кожного дня щось різне приготувати. От. Але я можу вам дати рецепт з Одеси. Хочете? Хочу. Да. Це, скажімо так, паста по-українськи. Давайте. А це в Одесі рецепт лінивих вареників з вишнями. Не чула, що таке, чесно. Да, значить, ви берете... Є два варіанти приготування. Скажу, як я готую. Ви можете купити локшину домашню. Або взяти тельятелі, таку італійську локшину, відварити її. Потім берете вишню, або свіжу, або можете заморожену взяти. Дрильовану? Ага. Дрильовану? Дрильовану, так. Да. Угу. Теж підійде. І на пательню її викладаєте із вершковим маслом, і з доданням цукру трохи, обсмажуєте такий.
І потім цю вишню додаєте до готових, до локшини, до тальятелі. І подаєте. І все? Так, да, і воно таке, знаєте, десерт, не десерт, основна страва, не основна. Ну, це дуже крута. Можна зробити з полуницями. Так, те саме? Те саме, так. Да. І мені казали люди, що раніше от, в Одесі на Поділлі готували таку страву ще з капустою також. Тобто підсмажується капуста і додається до локшини також. Ви азартна людина? Думаю, так. Да. Те, що зараз збурлило вашу кров, в якому ви пошуку? Ну, по-перше, є деякі моменти, пов'язані з маліївцями і з пошуком речей деяких. І також дуже зараз тема мене цікавить – це реставрація парку Маліївецького. Ти відчуваєш смак землі, так, смак регіону, а у тебе є правдиве відчуття історії. І це дуже-дуже важливо. І ви знаєте, чому, от я хочу сказати, чому я от взявся за маліївці, це на волонтерських абсолютно засадах, бо я б хотів, щоб ми от з музейною командою все ж таки задали якийсь правильний тон у відтворенні наших палаців та садиб українських. Бо це дуже важливо. Чому? Я вам скажу. Бо знаєте, я от коли в Одесі періодично читав лекції на тему українських маєтків, мене більш всього здивувало, знаєте що? Що коли після лекції до мене підходили люди і казали, ви знаєте, Дмитре, мені так сподобалась ваша лекція, ніколи не здумала, що у нас в Україні стільки от гарних було маєтків, палаців. І знаєте, у мене така гордість за країну от всередині через те тепер є. Бо це той слой культури, який наші вороги у нас постійно намагалися забрати. Це українську аристократію, українську шляхту. От, і просто показати, що українська культура – це виключно селянська культура, в якій немає еліти, немає керманичів своїх. І от збереження садиб, палаців українських, відтворення, воно саме цю тезу нівелює. І воно робить українців самодостатніми. І наші Рюриковичі, наші Гедиміновичі от, були… Є і будуть. Є і будуть, да. От. Прекрасну крапку в нашій розмові так. Ви поставили. Я вам дуже дякую за те, що ви приділили час нашій розмові. Дякую вам за цю небайдужість і за волонтерство. Пані Наталя, дякую вам і Суспільному телебаченню, моєму улюбленому українському телеканалу. Дякую. Дякую, приємно.